Естафету по віджиманню 22 рази. Повітряне командування «Південь» прийняло від повітряного командування «Центр». Увага! Вихідне положення, опор лежачи, прийняти! До виконання вправив підрахунок! Починай! Раз! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Вісім! Дев'ять! Десять! Одинадцять! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22! 21! Рунко! Естафету передаємо нашим колегам по захисту західних кордону України, повітряному командуванню «Захід». Вільно!